Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 травня. Сьогодні у випуску. Архітектори та представники громадськості Сум обговорили проблеми містобудування. Нерест 2014. На Сумщині триває операція щодо запобігання незаконного вилову риби. Флешмоб гопників. Сумчани посміялися над безкультур'ям напередодні Дня Європи. Архітектори та представники громадськості Сум зібралися за круглим столом, аби вкотре обговорити проблеми містобудування. Коли мова зайшла про скандальні будівництва, не обійшлося без критики. Обговорення проблем сучасної забудови міста розпочали з якості підготовки відповідної документації. Головне в цьому – це, щоб в розробці її, при формуванні стратегії розвитку, приймали участь територіальна громада. Безумовне дотримання цієї містобудівної документації. Навіщо тоді її розробляти, якщо її не дотримуватися? Екс-головний архітектор області Віктор Шахов наголосив на необхідності комплексного планування забудови з урахуваннями розвитку міста. Розміщення стратегічних об'єктів, які мають бути врегульовані між собою від негативного впливу один на одного, тобто йдеться мова про об'єкти містобудування, такі як зона промислова, зона житлова, зона комунальна, зона збережених ландшафтів, історична зона. У сумах цього, як я проаналізував, настільки брутально все це не витримується. Архітектор Олександр Біленко зауважив на неприпустимості звуження і знищення зелених зон, межі яких були окреслені ще генпланом радянських часів і затверджені на республіканському рівні. Організація зелених зон, зелених діаметрів, общественних пространств – це то саме головне для міста, яке, в общем-то, є унікальністю городських територій всіх. І сокращення, яке появляются. Это просто уничтожение тканей города, легких и перспектив развития. Від загальних питань архітектори перейшли до конкретних прикладів порушення забудови міста, допущених останніми роками. От проспекта Шевченка до Троїцької, де начати, там не то, що проїхати, там пройти невозможно. Ну, невжелі головний архітектор, коли видавав, він же видає послов'я, провів би дві лінії. Вот эта улица. И каждый проектировщик бы знал, куда нельзя переходить. Сейчас нельзя пройти, там какие-то надолбы, все того, что включено в какие-то задворки жилых домов. Автор проекту 12-го микрорайону Анатолий Магеря із сумом констатує відходження від затвердженого плану його дітища під тиском комерційних інтересів різних забудовників. Із чотирьох дитячих садів, які були запроектированы, построен только один детский сад, школы как не было, так нет до сих пор, а территории застраиваются жилыми домами. В итоге микрорайон был рассчитан на 22 тысячи жителей, и, соответственно, структура была рассчитана, его обслуживание тоже на 22 тысячи. Почему там 4 детских садика на 330 мест каждый, школа на 2,5 тысячи, сейчас ничего нет. Я просто не завидую тем людям, которые живут в этом микрорайоне. Його слова підтверджують жителі мікрорайону. Анна Світлична разом із мешканцями будинку по вулиці Інтернаціоналістів виступає проти зведення сусідньої висотки, яка позбавляє їхні квартири світла. В феврале цього року почалося будівництво 10-этажного дому Інтернаціоналіста 51Б. І годом раніше, як всім відомо, була построєна дорога. Там же, да? Вот, я не знаю, вот я як общественность простими словами скажу. Если в генплане уже был проект строительства этого дома утвержден и этой дороги, каким образом сейчас фактически дом строится на дороге и дорогу перенесли? Дом шел под социальную программу, социальное жилье, есть указ президента, где городам всем Украины была поставлена задача с минимальными ресурсами найти площадки для размещения социального жилья. Ремарочка одна из жилья. Квартиры продаются по стоимости 6600 квадратных метров. Это социальное жилье. Это социальное жилье.
Підсумовуючи, архітектори старої школи висловили сподівання, що з новим міським головою підуть у минуле і старі методи забудови Сум. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. У Сумах пройшов міський чемпіонат зі спортивної гімнастики серед дітей. Малеча демонструвала фізичну загартованість та здобувала розряди. А ось долю авангарду, де займаються юні спортсмени, обговорювали батьки, тренери та посадовці. З брусами, кільцями, перекладинами та іншим знаряддям ці хлопці на «ти». Здається, для спортсменів немає нічого неможливого. Навіть дорослі можуть позаздрити витримці та наполегливості малечі. Я співаю в школу ходити, займатися любимим спортом. Я займаюся 6 разів в неділю. По скільки часу? По 3,5 часа. Я участвував на чемпіонаті міста Євпаторія і в місті Хмельницькому. Мені там дуже сильно понравилось. И я больше всего хотел, чтобы моя мама, когда я приехала в Сумы, гордилась мной. В 11-річного Артема Павленка плани на майбутнє амбітні. Я люблю гимнастику. Я уже несколько раз был чемпионом этого города. У меня есть мечта, я хочу стать чемпионом Украины. Секрет успеха у чемпионов – это слушаться тренера, его советы. Сьогодні в залі стадіону «Авангард» понад півсотні маленьких сумчан стали на крок ближчими до заповітної мрії. Свої вміння гімнасти щорічно демонструють на міському чемпіонаті. Нині групу підтримки поповнив секретар міської ради Олександр Лисенко. І самим сильним став Саша Кріко. Поки учасники тішаться результатом та роблять фото на пам'ять, батьки, тренери та представники влади ведуть діалог про наболіле – реанімування спорткомплексу «Авангард». Перший самий шаг – це буде рішення сесії. Треба буде прийняти рішення сесії о концепції розвитку цього стадіону. От, проєкт вже є. В проєкті є хокейна площадка, футбольне поле, зали, трибуни. Я думаю, що це буде красивий стадіон. Сьогодні ми будемо уділяти цьому найбільше і найперше увагу. Якщо влада віднайде кошти, стадіон може відродитися вже за 3 роки. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Нерест 2014. На Сумщині триває операція щодо запобігання незаконного вилову риби під час нересту. Рибоохороною вже складено 1,5 сотні протоколів. Під час нересту, тобто до 10 червня, заборонено промисловий та любительський вилов. Рибальство на водоймах дозволяється лише однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком чи спінінгом з берега. Також забороняється вилов раків у період виношування ікри. Під час цьогорічної нерестової кампанії вилучено майже 300 кілограмів риби та 260 заборонених знарядь вилову. Студентська весна. Представники 5 сумських вишів демонстрували свої пісенні і танцювальні таланти задля перемоги у фестивалі творчої молоді. Цього разу обласний конкурс, організований СумДУ, пройшов за підтримки міської влади. Студентська весна – традиційний відомий усій Сумщині фестиваль. Нинішнього року він проходив у стінах Сумського держуніверситету. Відтак, команда господарів працювала виключно на перемогу. Студентські весні, як правило, вже минулі роки. Сумський державний університет займає взагалі лідируючі позиції – перше, друге, третє місце. Я думаю, в цьому році ми покажемо не гірший результат, а можливо і краще. Перше місце, я все-таки маю надію, що буде перше місце. Минулими роками конкурс носив статус обласного, і участь в ньому брали вищі і навчальні заклади першого-другого рівня акредитації. Цьогоріч фестиваль під своє крило взяла міська влада. Молодь – це наше майбутнє, молодь – це наша основа, молодь – це наш фундамент, фундамент всього нашого суспільства. Тому моя особиста політика – підтримати, всебічно підтримати молодь в усіх напрямках їхніх, наших і спільних. Треба долучати молодь сьогодні до управління нашим містом. А вже треба їх долучати і до виконкомів, і до альтернативних виконкомів, щоб вони контролювали сьогодні те, що відбувається в Сумській міській раді, і самі приймали в цьому участь. Нині, каже Олександр Лисенко, владу найбільше турбує питання першого робочого місця випускників. Всі про це кажуть, але немає програми, як це буде втілювати в життя.
Ми сьогодні розробляємо з нашими дорогими професорами, які сьогодні навчають студентів, з умними головами і разом з студентами, як це потрібно робитися. Що значить, без стажу не можна зайняти робоче місце? А який стаж, якщо я вчора закінчив навчальний заклад? Поки студенти навчаються, можуть допомогти становленню свого європейського міста талантами, артистизмом і патріотичним запалом. Гран-прі фестивалю «Студентська весна 2014» залишився у господарів конкурсу студентів Сумського державного університету. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Гоп-парад або бидло – не місце в Сумах. Сьогодні в центрі міста кілька десятків хлопців та дівчат пиячили, смітили та відверто лаялися. Натомість перехожі сміялися, а правоохоронці мовчки спостерігали. Чому, знає Наталка Лисенко. Місце зустрічі – альтанка, головні атрибути – спортивний костюм і кепка. Під гучну музику з насінням і пивом сюди сходиться молодь сумнівної поведінки. Пояснюють, насправді це гра, аби показати так званому сумському бидлу, що йому не місце в Сумах. У східних областях України, а також у нас деякі ребята виходять і малюють там свій аквафреш поверх українських синьо-жовтих прапорів. Ось, враховуючи таку непристойну поведінку багатьох з них, ми вирішили просто вийти і стібанути ось таких ось хлопців та дівчат, що зараз тут зібрались. Їх, на жаль, у нас серед нашого суспільства досить багато. І, можливо, хтось себе впізнає, можливо, хтось про щось задумається. Окрім пішої компанії, на Бруківці біля альтанки демонстративно паркується авто. Учасники акції переконують – усе з благими намірами. Хочу показати нашим любим сумчанам, що це не є гарно і не є красиво. І таким заставити їх передягнутись нарешті-решт. У девакуватих костюмах здебільшого молодь з міської організації «Студентська республіка» і ті, хто долучилися до акції у соціальних мережах. Ми виглядаємо зараз дико. Саме тому ми намагаємося донести, що цього не повинно бути в нашому місті, цим нашим флешмобом. Я згодна. Ви розумієте? Ну, ми повинні істребити це, як би показати, наскільки це плохо. Як бачите, культура нашого суспільства бажає кращого. Ми як би намагаємося це все висміяти. Поставленої мети частково досягли. Мені смішно стало. Ми думали, кліп знімають. Але серед здивованих перехожих є й такі, хто за думку молоді не оцінив. Як-то ну, то все так наглядно. От, ну, в то же время ніяких плакатів, ніякої атрибутики нет, ругаються. Вони лише звертають увагу на те, наскільки це не гарно, але люди, які такі ж самі, вони цього не зрозуміють. Я в шокі! Я в шокі! Такі пісні в зоні співають. Вони ходять по вулиці, міліція їх охороняє. Під супровід міліції та здивовані погляди сумчан гоп-парад пройшовся центральною вулицею міста. З піснями, лайкою та рештками від насіння. Щоправда, організатори дійства обіцяють – за собою приберуть. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Аби несмаки безкультур'я лишилися у минулому назавжди, слід правильно виховувати юне покоління. Зокрема, на казках, де добро неодмінно перемагає зло. Саме такою є п'єса київських акторів Семена Когана та Сергія Єфремова «Ще раз про червону шапочку», за сценарієм якої у Сумах відбулася прем'єра вистави. Історія Шарля Перо у п'єсі київських авторів дещо змінилася. Це і сподобалося сумському режисеру Анатолію Мартюшову, адже дві короткі дії не дають занудьгувати навіть самим маленьким театралам. Сюжет звісний, але в ньому є небольшая ізюмінка. Спектакль розраховано на те, щоб дітей як можна більше задействовать в театральне дійство. Ну а що з цього вийшло, це вже судити не мені. Перед виставою перевіряємо у глядачів знання класичного сценарію від французького казкаря. Влезла класна собачка у ліс. Так, добре. А навстріч? Ему Вовк. А куди вона йшла? До бабусі. Він спросив, де її бабуся живе. Вона сказала, що треба йти по дорозі, і там буде домик. І він йшов короткою дорогою. І постучав в дверь,
и съел бабушку. Тем временем проходил охотник и услышал, что волк в доме. Хотел застрелить его, но услышал из его живота голоса. И он разрезал живот аккуратно. И красная шапочка, и бабушка вылезли. Однак київським сценаристам такі анатомічні подробиці визволення головних героїнь видалися занадто брутальними. Тому для дошкільнят створили свій варіант перебігу подій. Признаться, нам теж було жаль бабушку і красну шапочку. Ну не весело же сидіти в животі у вовка, правда? І ми вирішили, ребята, ми вирішили прогнати розбойника із нашої сказки. Всі актори, задіяні у виставі, співають самі, навіть без мікрофонів, що надає спектаклю особливої душевності. Родзинка постановки ще й в тому, що малеча бере активну участь у дійстві. Ой, спасибо, спасибо вам, дід, спасибо вам всім. Спасибо вам за ваше желання мені допомогти. Здається, ще мить і маленькі глядачі кинуться самотужки визволяти головних героїв. Та зрештою добро перемагає. І за це отримує з дитячих рук ароматні конвалії. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжі новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.suma.ua. Далі для вас цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.